1 вересня миколаївські школярі перших-четвертих класів будуть навчатись за так званими розвантаженими програмами. Основна мета – дати дитині максимально розвиватись. Колегія Міністерства освіти і науки України вже затвердила 13 навчальних програм для учнів перших-четвертих класів. Зокрема, йдеться про усунення дублювання в програмах, вилучення зайвої інформації, а також запровадження компетентного підходу, повідомляє прес-служба міністерства. Крім того, відмінено фіксовану кількість годин на вивчення кожної теми. Відтепер вчителі будуть визначати це самостійно. Ця інновація покликана зробити навчальний процес більш логічним, а головне – дати більше волі самому вчителю. Адже не слід забувати, що кожен клас має свої особливості. Це стосується і заучування, наприклад, таблиці множення. Одна справа, коли ти зазубрюєш, і зовсім інша справа, коли ти розумієш систему, яким чином виходить те чи інше число. І перші-другі класи тепер повинні будуть знати програму від 1 до 5 множення, і вже тільки в третьому класі вони будуть йти далі. Це значно спрощує, і в ході бесіди, в ході за допомогою різноманітних інтерактивних прийомів, коли діти от за наглядністю бачать, яким чином утворюється те чи інше число. Крім того, в Міністерстві освіти і науки уніфікували термінологію програм. Нею повинні користуватись як вчителі, так і автори підручників. Також найближчим часом будуть підготовлені нові вимоги до оцінювання досягнень учнів та нові методичні рекомендації. Зокрема, учні молодших класів будуть писати олівцем, а вчителі повинні відмовитись від використання червоної пасти. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.